я звертаюся до керівництва країни, області, правоохоронних органів призупинити дані дії. Діяльності музею мистецтв перешкоджає Департамент культури та туризму ОДА, а саме його директорка Уляна Соколенко. Так стверджує керівниця музею Тетяна Ткаченко. За її словами, департамент під час війни навіть створював труднощі щодо евакуації цінних експонатів та їх збереження. Музей діє відповідно закону про музей, музейну справу, діє відповідно інструкції, наказів, постанов. І на сьогоднішній день безпосередньо Департаментом культури перешкоджається наша професійна функціональність. Якщо вже подальше відбувається перешкоджання, я змушена діяти в правовому полі. Зі свого боку, чиновниця Уляна Соколенко відмовилась від коментарів. Я наразі не буду коментувати ту ситуацію, про яку ви запитуєте. Чому? Тому що те, що говорить музей, воно нічим не підтверджено. Якщо будуть якісь факти підтвердження, тоді я зможу коментувати. З 2018 року комунальний заклад прагнув отримати перший поверх будівлі, де колись працював Національний банк. Там мали організувати виставкові зали. Музей потребує приміщень, оскільки наявних недостатньо для повноцінної роботи. Нещодавно стало відомо, що до кімнат колишнього Нацбанку переміщають інший музей – краєзнавчий. За словами Тетяни Ткаченко, це чергова перешкода з боку Департаменту культури та туризму. Мова не про те, що в нас щось забрали, нам просто не дали. І функціонал в тому, що передали перший поверх, про який музей постійно говорив. Ми орендуємо підвал і другий поверх. Безпосередньо з 2019 року працювати ми там не могли. Усі звернення, ми надали всі офіційні відповіді, підготовлені безпосередньо департаментом, як виконавцем, за підписом усіх керівників за цей період, що були з 2019 року, а особисто 21, 22, 23, що в даному приміщенні працювати ніхто не буде, тільки після проведення реставраційних робіт. Директорка Департаменту культури та туризму розповіла свою думку щодо даної ситуації. Краєзнавчому музею передали в оренду приміщення, яке ніким не експлуатувалося. Музеї мистецтв ніхто ніяку площу не забирав. Вони як володіли на правах оренди своєї площі, так вони продовжують володіти на підставі договору оренди, укладеного з фондом держмайна. Члени громадської ради при ОВА на порядок денний засідання винесли питання про перешкоджання діяльності роботи музею мистецтв з боку Департаменту культури та туризму Кіровоградської ОВА. Виходить, така ситуація незрозуміла на даний момент. Ми хочемо цю ситуацію обговорити, це по-перше, і по-друге, вирішити для себе, що ми будемо, як іти далі з питання цього приміщення, громадська рада, і що ми будемо рекомендувати обласній державній військовій адміністрації. Після засідання громадська рада прийняла рішення активно вимагати проведення службового розслідування. 30 серпня відбудеться наступне засідання громадської ради, під час якого буде оголошено його результати, а також запрошено на обговорення начальника Кіровоградської ОВА. CBN слідкує за подальшим перебігом подій. Марія Матюнькіна, Сергій Баранюк, CBN.